Учасник російсько-української війни з Тернополя Богдан Бутковський у перерві між бойовими завданнями пише повість «Білоруський похід». У ній автор описує сьогодення та майбутнє України та Білорусі. Ця повість, я не думаю, що я зможу написати роман, тому що мені і повість трохи важко писати в таких умовах. Зрештою, це спосіб передати в художній формі ідеї про геополітику, історію, про те, що відчувають бійці, про плани наших партнерів, про дії наших ворогів. Знову ж таки, такої літератури дуже бракує, тому що події розвиваються дуже динамічно. Я, як історик, як людина, яка розбирається в геополітиці, впевнений, що якби ми з поляками активніше працювали в білоруському напрямку, це принесло би нам значно швидші плоди в плані перемоги, ніж просте просування на півдній сході України. Також Богдан на своїй сторінці у Фейсбуці публікує вірші. Каже, поезію пише з дитинства. Вірші, вони наслідок чого? Наслідок якихось роздумів, емоцій. І повірте, війна, вона дуже багато і роздумів, і емоцій викликає. Тому, мабуть, зараз віршів стало трохи більше. Ну, знову ж таки, я зараз менше, скажімо, зайнятий якоюсь такою роботою. І в мене досить одноманітний розпорядок дня, тому коли є можливість публікувати щось, робити щось в Фейсбуці, то я використовую цю можливість. 36-річний Богдан Бутковський воює з 2014 року. Розповідає, на захист країни пішов з Майдану. Я брав участь в цих подіях на інститутській, власне кажучи, і тому, коли вже в мене була можливість взяти в руки зброю і розуміти, що я не беззбройний стану проти ворогів, то це було набагато психологічно легше. А до того я в армії не служив. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я з першого дня разом з своїм побратимом Тарасом Дячуном виїхав на Київ. Ми вже зранку 25 числа були на оболоні, робили блокпост. Згодом приймали участь в зачистках у Броварському районі, Бориспільському районі. І далі був Ірпінь. Досить такі важкі були бої в Ірпіні. Побачив багато того, чого я ще не бачив у Пісках, власне кажучи, у 2014-2015 році, тому що були досить близькі зіткнення з ворогом. На той час у Пісках вже такого не було, це вже була позиційна війна. На запитання, що робитиме після перемоги, Богдан відповідає. Багато що хочеться після перемоги, але ще в 2014 році, коли ми з хлопцями купали окоп позиції альпіністу у Пісках на передовій, ми домовилися, що після війни ми обов'язково приїдемо і відзначимо те, що це вже наша земля і ми перемогли, і що ворога прогнано з нашої землі. Хочеться в Крим поїхати, хочеться поїхати на ті території, які зараз окуповані, хочеться розвивати якийсь просвітницький проект, займатися пропагандою патріотизму на тих територіях, тому що інтеграція відвойованих територій – це буде в пріоритеті. Тарас Бурак, Суспільне новини.